21-річна полтавка у пункті видачі благодійної допомоги отримує дитяче харчування для своїх новонароджених дітей. У мене двоє діток, двійня, а можливості не було купити. Це хорошо, що тут сказали, що тут є. Відкрили такий пункт, де видають. Памперси взяла, смісі взяла, соски взяла, салфетки. Пункт працює майже місяць. За цей час допомогу отримали більше 2000 людей, говорить Анжела Прушковська. Ми привезли дитяче харчування. Це молочні суміші для тих діток, мами яких втратили можливість грудного вигодовування. Також це суміші, які використовуються як прикорм 4 місяці, 6 місяців, 8 і надалі. Це пюрешки як фруктові, так і м'ясні. Також у нас вологі серветки, памперси різних розмірів, гігієна. Бутилочки, сосочки. В Подольському районі дочка зареєструвалась, і нам сказали, що можна подойти і здесь отримати. Видали мені перші необхідності питання дитині, іграшку, книжечку. Все. Заказала велосипед. Речі, їжу та засоби гігієни видають сім'ям, які мають дітей до 5 років. Щодня у пункті видачі допомагають волонтери. Приходять люди, ми реєструємо свідоцтво про народження, видаємо по потребі. Що людям потрібно, те й видаємо. Додатково пропонуємо шампуні, є велика потреба, але їх дуже мало. Пустишки, соски, бутилочки. Звертаються мамочки до 3 років, дітки, в яких бабусі приходять. Саме багато в день було, це 349 чоловік. А так взагалі 50-60 в середньому до 100 чоловік в день. Гуманітарну допомогу привозять за кордону, а ще її приносять полтавці. Говорить ініціаторка створення пункту видачі благодійної допомоги Анжела Прушковська. Тетяна Івах, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.